Ова, так весело! Танцюємо до скочу! Це найкраща вечірка року! Хтось приніс дим-машину? Крутезно! Оу! О-оу! Що це було? Чи все добре? О, ні! Кетнепе! Чи з тобою все добре? Тільки не це! Кетнепа вбили! Але як? Хто це вчинив? Стривайте, може в нас ще є шанс? Трум-трік розряд! Не допомогло! Що вдіяти? Ну, ми ще раз! Розряд! Що ж нам тепер вдіяти? Хтось прийшов? Офіцерка Бетті вже на місці! Ого! Трум-трік, поліція в усьому розбереться! О, тоді ми пішли! Ані руш! Ми що, у пастці? Онде запасний вихід? Аго, вам не вдасться втекти! Що ж тепер вдіяти? Свідки, підійдіть до мене! Я дійду до істини будь-що будь! Збагнули? Маєш підозрілий вигляд! Який був мотив убивці? А це що таке? Бомба? Чия вона? Це серйозний доказ! Перша зачіпка є! Я про все дізнаюся! А вже ж! Так, не блазнюй тут! Ми мусимо з'ясувати, хто вбив Кетнепа! Ви всі підозрювані! Бе! Чи надійшли ж світлини? А що ви робитимете? Я тут ні до чого! Ось і всі підозрювані! Це не ми! Скільки разів казати? Може це? Чого кричиш? Ти моя ниточка у цьому розслідуванні! Ви всі пов'язані з Кетнепом! Залишилося з'ясувати, хто саме його вбив! Це може бути будь-хто з цієї компанії! Аго, друзі! Погляньте! Під Кетнепом був люк! Бувайте всі! Аго, Кісі! Не збагну! І я! Підведіться! Ніхто не залишить місце злочину! А задля надійності доведеться вас зв'язати! Я не дозволю підозрюваним так легко втекти! Чекайте на допит! Це мене не стримає! Та що, дівчата, хай щастить! Бувайте! На її місці мала бути я! Може, встигнемо? Аго, де третя? І випарувалася! Це як? Вилізай! Ми не завершили! Ах, нестерпно! Гаразд, почнімо розслідування! Спершу нам обведемо тіло! Оглянемо місце злочину! То нам можна йти? Так, а це що таке? Пательня? Ймовірно, це і є знаряддя вбивства! Треба дослідити детально! Не дивись так! Ось набір для слідчого експерименту. Поглянемо. О, та тут відбитки пальців. Чудово, перша зачіпка. Варто це задокументувати. Треба брати слід, поки гарячий. Вона, вочевидь, не сповна розуму. Готово. Незабаром я все з'ясую. Далі. О, а це як сюди потрапило? Гаразд, продовжимо. Може, я знайду ще зачіпки? Як це зробили? З розмаху чи зверху? Чим пахне? Аго, не псуйте моїх доказів! Я тут взагалі-то працюю! Ви що? Хвилинку, то тут є камери? Отже, ми зможемо переглянути записи і про все дізнатися! Геніально! Дорогу слідству! Так, іди сюди! Ти мені зараз про все розкажеш! Не дотягуюся! Ще трішечки! Аго, ось тобі стільчик! О, це хабар? Краще сама допоможи! Чому це? А якщо він несправний? Оце ти важенька! О, зовсім інша річ! Тепер ми про все дізнаємось! Чи довго ти там? Якщо не поквапишся, тіла буде два! Ось вона! Флешка, яка кине світло на все! Нарешті! І не кажи! Ого! Наразі ми дізнаємося про справжнього злочинця! Отак, ігри скінчилися! Треба тільки під'єднати і... А це що? Диверсія? Що відбувається? А? Куди поділася флешка? Хто це зробив? Все, код червоний! Максимальна тривога! Аніруш, я поверну її! Тобі не вдасться втекти!
Треба скоріше тікати. Тут я в безпеці. Злочинець має бути десь тут. О, тут моторошно. Леле, куди я потрапила? Зосередься, Бетті. Ти копане охоронник складу. Я розшукаю цього злочинця. Напевно, він сховався тут. О, тільки мешти. Геть не таланить. Уж, бо поквапся. Не можу. Поквапся, кому кажу. О, може, знімеш з нас цю штукенцію? З нею неможливо ходити. І хочеш. Ви мені страшенно набридли. А це що таке? Геть з дороги. Знову вона за своє. Так, так, так. Схоже на ще один доказ. Нічого не розібрати. Що це за кривульки? То як це прочитати? Є ідея. Інфрачервона лупа. Я вб'ю тебе? А! Я здогадуюсь, хто це. Твоїх рук справа, так? Зізнавайся. Агу, обережніше. Годі грати в мовчанку. Ти про все зізнаєшся. Агу, я зараз засліпну. Це ж ти вбивця, чи не так? Припини, це не я, присягаюся. Так я тобі й повірила. За тобою є справа щодо викрадення дітей. Гадала, я не дізнаюся? Ти небезпечна злочинниця. О, ми просто з ними гралися. Це у минулому. Ага, а вже ж. Зараз ми порівняємо твої відбитки. І щось підказує мені, що вони збігатимуться. Ну, ми без зайвих рухів. Зараз ми про все дізнаємося. Прикладай руку. Тобі це з рук не зійде. Поглянемо. Проводжу аналіз. Збіг 89%. Схоже, це не вона. Офіцерко, погляньте. Я знайшла альбом Кетнепа. Дай на поглянути. Може, тут є якісь зачіпки? На всіх світлинах є таємнича постать. Мабуть, це і є той, кого ми розшукуємо. Ге, я допомогла. Треба поговорити. Про що? Звідки ти дізналася про цей альбом? Може, ти і є вбивцею? Зізнавайся. Ну, танцювати. Агова, можна серйозніше. Маємо тут взагалі-то допит. Зізнавайся. Це твоїх лап справа? Кажи, поки по-доброму прошу. Не троси так. Ага, що це? А, збагнула. Знайомий контур. З цього листа й вирізували наліпку для бомби. Гадала, я не здогадаюся. Ідеально підходить. Я так і знала. Але я тут ні до чого. Мене підставили. Друзі, я не вбивала Кетнепа. Мовчати. Гадаю, справу розкрито. Погляньте, я песик. А тепер я кролик. Ага. Весело, чи не так? Я тебе зараз зловлю. З ними щось не так. Просто крінж. Що ж вдіяти? А вже ж, зараз ми випробуємо детектор брехні. Його ніхто не годен обдурити. Я виведу тебе на чисту воду. Що відбувається? Мені лячно. Відповідай на питання. Чи ти любиш мертву? Так, люблю. Це дійсно так. Чудово, апарат відкалібровано. Чи це ти вбила Кетнепа? Я? Ну ж, бо кажи. Ні, це не я його не вбивала. Миттю це з'ясуємо. Що зі мною буде? Так, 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 це напевно брехня. Агов, він заглючив? Ну ж, повмикайся. Не збагну. Цікаво, від чого це? Трясця. Ти її прикриваєш? Підеш співучасницею. Оце ти галаслива. Я подбаю, щоб ти сіла надовго. Аго, що це? Воу! Цього мені ще не вистачало. Замах на офіцера? Ой, щось мені зле. Аго, чи з тобою все добре? Ага. Час розібратися з ним. А ось і Бетті. Що? Але як? Він щойно був тут. Дивно. Поглянемо. Зброя ще тепла. Треба записати. Це її розбудить. Аго, хоппі! Морквина? Це мені? Прийшла до тями? Чи з тобою все добре? Ага. Гадаю, це наш шанс. Я здобуду нашу волю. Ага. Гадаю, вона не дивиться. Краще ході уявити. Міцно тримається. Я склала фоторобот убивці. Тепер ми, напевно, його знайдемо. Що за запах? Трясця. Так смачно. Якщо це не ми, то, може, відпустиш нас? О, такий чудовий аромат. Я йду. Ага, може, це він? Треба простежити за ним. Так, цей запах, напевне, від нього. Гаразд. Це безперечно він.
Чи вам допомогти? Якась вар'ятка. Аго, відчепіться. Ані руш, ви під підозрою. У чому проблема? Чи ви бачили цю людину? Ні, не бачив. Впевнені, хоча... Тримайте. Залишайтеся на місці. О, ні, наступна жертва. Звідки це у вас? Що? Куди він подівся? Ага, ось воно що. Попався! Тобі не вдасться втекти! Я тебе дістану! Фу, це так звалище! Наче під землю пішов! Трясся! О! Ще один доказ! Знайомий колір! Відправимо до речових доказів! Бетті взяла слід! Ніхто звідси не вийде, поки я не з'ясую правду! Ти, зізнавайся, що тобі відомо! Присягаюся, я тут ні до чого! Я не вбивця! Це правда. Не бреши! А? Отже, не вона. Тоді хто? Вам посилка! Якось дивно. Я нічого не замовляла. Порожній лист? Щось тут не те. А це що таке? Може, з'єднати? Апчхі! Хоппі? Отже, я не помилилася. Сила селена диму! Знову цей дим! Треба звідси тікати! Ні, тільки не знову! Ще один замах! Не можна дихати цим димом! У мене майже не лишилося кисню! Мені допоможуть лише вподобайки! Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб ми могли довести розслідування до кінця! Що більше вподобайок, то більше у нас шансів! Благаю, не підведіть! Надовго мене не вистачить! О, шкала зростає! Дякую, ви мої рятівники! Фух, полегшало! Невже це Хоппі? Ух, ледве не задихнулася! Як ти поясниш мені це? До посилки прикріпили оце! Проте колір не збігається! Мабуть, це таки не Хоппі! А вже ж, я знайшла шерсть того самого кольору! Проведемо аналіз! Відбувається завантаження! Я зараз про все дізнаюся! Аго, дай сюди! Чудова приманка! Стривай! Спершу вивільни нас! Оце ти нудниця! Тримай! Нарешті довгоочікувана воля! Ти дала мені несправний ключ? Я тобі цього не подарую! Що це з нею коїться? Ауч, хто це був? Треба розібратися! Все добре! Що тут трапилося? Офіцерка Бетті на місці! Коли я сюди прийшла, то знайшла повні у такому стані! Що? Жах! Ще одне вбивство! Благаю, без паніки! Я займуся цією справою! Трум-цирк поліція до ваших послуг! Я вже маю зачіпки! Гадаю, це не ти! Вирушаю докази! Часом не знаєте, чиє це може бути? Часом не твоє, рогато! Я стежу за тобою! Ах, я вдома! Ага, так я й знала! О, ні! Я щойно повернувся з відпустки! Дай-но погляну! Чи то не підробка? А вже ж ні! Я тобі не вірю! Все, Джаксе! Час іти на допит! І валіза їде з нами! Стій рівно! Я за тобою стежу! Ага, і не намагайся втекти! Поясніть, що тут відбувається? Тут я запитання ставитиму! Навдій щонебудь! О, а вже ж! Песик! Це не те. Гаразд. А тепер потримай ось це. О, морквина! Дивіться. Там нічого немає. А, у неї ніж. Ага, я так і знала. Ні-ні, я просто хотіла перекусити. Ага, розкажеш про це в суді. Тепер ти одна з підозрюваних. Поверни моркву. Ти мені про все розкажеш. На нас чекає довга розмова. А що це за кімната? Ого! Аго, не відривайся від справ. У нас тут взагалі-то допит. Так, я справа. Ти не задуриш мені мізки. Відповідай, навіщо вколо шкала повні? Який мотив? Можете не світити? О, ні. Що ні? Про що ти мовчиш? Дізнавайся. Оберніться позаду вас. Гадаєш, я куплюся на цей трюк?
Що там? Обернись! Вирішила мене обдурити? Та мені когісінько. Може, твоя валіза скоріш розкаже? Що тут маємо? Зброя? Я так і знала. Мені доведеться її відкрити. О-о, а це вже злочин проти моди. Просто жах. А це ще що таке? Ага, подобається. Він такий красень, чи не так? Ліпше, бо я цього не бачила. Продовжимо. Ага, ось я тебе і викрила. Це ж знаряддя вбивства. О, що ви таке кажете? Це овочечистка. Бачите? Тепер можна їсти. Еге ж, здається, це глухий кут. Хвилинку. Така смачна морквина. Ах, це ж око рагати. Погляньте. Чудово, ще один доказ. Справа стає щодалі заплутанішою. Гаразд, Джаксе. Припускаю, що я помилялася. Мабуть, це не ти. Варто придивитися до рагати. Ага. Все, можеш іти. Ти вільна. Ну ж, бо хочеш. Ух, тепер треба допитати рагату. Небо, який стрес. Це просто жахіття. Ця поліцейська божевільна. Сподіваюсь, вона не почула. О, ні, що це? А-а-а! Нічого не бачу. Де ж вона поділася? Ось ти й попалася. Зараз ти мені про все розкажеш. Прошу, офіцере, поверніть мені око, будь ласка. Я його пришию. Мої скануючі окуляри. До роботи. Потенційна небезпека. О, ні. Я так і знала. Ось і знаряддя вбивства. Мене годі обдурити. Час для серйозної розмови. Іменем закону тебе заарештовано. Ха-ха-ха. Що, кайданки? Отакої. Що? Це спроба втекти? Зузьки. Аго, де це я? На допиті. І раджу тобі співпрацювати. Ми знайшли твоє око. О, де воно? Поверніть його, будь ласка. Припини мене чіпати. Все, здається, знайшла. Дякую вам, красно. Я його дуже давно шукала. Оце так гидота. Як вона це робить? Ось і пришила. Так вже значно краще. Аго, привіт, офіцере. Припиніть, мені потрібні відповіді. Тепер, коли я бачу, я можу дещо зробити. Ага, ось так. Нічого собі. Вам подобається? Це справді мені? Так гарно. Дякую. Дай, ну я тебе обійму. Будемо найкращими подругами. Це, напевне, не ти. То я можу йти, офіцере? Та вже ж. Бувай. Вона така миленька. Ха-ха-ха. Друзі навіки. Ей, а це ще що? Звідки це тут? Велетенська щітка. Якось підозріло. Чия вона? А вже ж. Це, напевно, Кейна. Проте мені потрібні докази. Ага. А ось і вона. Я знала, що десь її бачила. Тепер він в пастці. То який я маю вигляд? Чудовий. Ля-ля-ля. О, ні, тільки не це. Кейне, чи все гаразд? Щось трапилося? Треба перевірити. Ау! Чи ти живий? Отямся, Кейне, що з тобою? А? А, ти просто спиш, а я вже злякалася. Стривай, що з телевізором? Рагато! О, ні, тільки не він! Кейне, благаю, отямся! Спати не на часі, ми в халепі! Він іде по нас, Кейне! О, ідея! Це має допомогти. Хто боїться лоскоту? Нарешті! Аго, надалі так не роби! Поглянь! Ой-ой, здається, в нас неабиякі проблеми. Великі! Головне не робити різких рухів. Я знаю, це має його затримати. Ар! Давай сюди, я з ним розберусь. О, ні, тут катма заряду.
Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб зарядити батарею. Нам дуже потрібна ваша допомога. Покваптесь, просто неймовірно. Тепер отримуй. Це було просто. Поглянь на цю ганчірочку. Тепер він не такий страшний. Апчхі! О, стривайте! Це ж Кауфмо. Мій найкращий друг. Трястя, ніяково вийшло. Ви мене підставили. Рагато, я гадала, що ми друзі. Вибач, випадково сталося. Все, це кінець нашої дружби. А це ще що таке? А? Кейне! Я можу все пояснити. Саме це мені й потрібне. Ну ж, бо ворушись. Легше. Я не зробив нічого такого. О, ми це миттю з'ясуємо. Кажи. Ауч, годі вже. Поглянь, що я тут знайшла. Чи це твоя робота? Буде дуже неприємно. Ой, ледве не впустила. В разі чого, твої дорогоцінні зуби постраждають. Ти ж цього не хочеш? Благаю, тільки не зуби. Зізнавайся. Офіцери, позаду. Що там? Ого! Біжімо! Привіт! То ти не чіпатимеш мене? Благаю, не роби цього! Ух, що це було взагалі? Ледве втекла. Куди це ти? Ми тебе нікуди не відпустимо. Ого, що це ви робите? Ви не маєте права. А? У нас є ще один підозрюваний. І це ти. Ні, це не я. Це ще треба довести. Ми виб'ємо з тебе всеньку правду. Не робіть цього. Дай, ну я з нею розберуся. Все, ти в халепі. Матимеш неабиякі проблеми. А, позаду. Ми на це не купимося. А? Хто це? Леле! Вам гаплик! Що нам тепер вдіяти? Розв'яжіть мене, будь ласка! Хочі ж, біжімо звідси! За мною! Здається, відірвалися. Ух! Треба забарикадувати двері. Чудово. Тепер він не пройде. Хто це був? Треба вибиратися звідси. Мені лячно. Мабуть, це вбивця. А, жахіття якесь. Оу. В мене виникла ідея. Яка? О, так. Ми дамо йому відсіч. Треба підготуватися. Йому буде не перелегти. Нехай бодай спробує сюди поткнутися. Трум-трік, і його немає. Всі готові? Тоді ходімо. Покажемо, хто тут головує. Воу! Вибачте. Ліпше тримайся позаду. Кейн. Я гадав, із ним все вирішено. Мабуть, йому замало. Агов, друже! Бу! Що? Це ж просто скелет у костюмі. Якось дивно. Ось ти й попався. Тобі годі втекти. Трум-трік, ласо. Агоу! Я впіймала його. Іди сюди. Зараз ми дізнаємось, хто ховається під маскою. Нарешті. Що? Це кінь? Якийсь дивакуватий. Годі вже цих жартів. Фредді? О, ні. Здається, маємо проблеми. Ну, ми відкрутимо йому голову. Аго, Фредді. Куди він подівся? Лишенько. О-о, де він? Ха-ха, ти підеш зі мною. Він тут. Треба бігти. Чому це в кімнаті все змінилося? Знову він. Треба зосередитися. Ніколи тут не була. Відвідувачі? Цікаво. Покажу їй свою гостинність. Ага. Фредді? Не треба так гарячкувати. Попалася. Не чіпай мене. Схоже, це пастка. Що? Знову? Аж ніяк. Сороконіжка.
Ненавиджу цороконіжок. З мене досить. Не підкрадайся до мене. Чи ти знаєш, що я зроблю? Ось, отримуй. Ага, так тобі й треба. Так-так, тепер ти привітніший. Мені подобається. А ти що скажеш? Ось так, миленький. А, рятуйте! То й куди вона втекла? Пусте, залишу тебе на десерт. Заразом випробую нову зброю. Перевірю дрібноту. Агоу, чи ти тут? Зараз достукаюся. А, дивно якось. Хі-хі. Ото вже дурненький. Нумо, політаємо. Трум-трік! Воу, що відбувається? Не годен витримати. А-а-а, що не так із цим молотом? Ауч! Моя черга. Друзі, допоможіть підняти той молот. Все, годі вже, Ігор. То це все твої витівки? Час платити за рахунками. Ще декілька вподобайок, і я його підніму. О, зачекай! А? Оу! Трясця, мені час іти. Тільки не це! А-а-а! Так краще. Ходімо пошукаємо твоїх друзів. А, я знайшла його! А, то що, чи тобі весело? Гаразд, пограємося трохи пізніше. Жах, він що, перетворив усіх ляльок? Так моторошно! Хвилинку, я знаю, як відвернути його увагу. Ведмеді обожнюють мед, але ж вони, напевно, не вміють його відкривати. Ще й склеєм. Вистачить. Гаразд, це має його затримати. Ага, лови! Що це? Подаруночок? Обожнюю мед. Ух, так щільно закрито. Аго, відкривайся. Це мій шанс. Аби хоч не помітив. Помні? Ходімо зі мною. Не бійся, мала. Я врятую тебе. Ось воно що. Вона неабияк здивується. Зачекай, надійшло повідомлення. Обернися. А? А-а-а! Час розібратися з вами. Стережіться. Помні, ти тут? Тут нікого. Нічого собі, мед. Я на нього заслужила. Смакота. Ще трохи. О, ні. Бідолашна Помні. Фредді не відстає від неї. Ту-ту-ту. Що? А ти ще хто така? Кісі? Хто це вчинив з тобою? Моя Люба. Я їм цього не подарую. Це ти зробила? Ні, я просто шукаю своїх друзів. Це все Фредді. Все, з мене досить. Тепер ти охоронник. Мені все набридло. То й навіщо мені ліхтарик? Ці новачки. Ну, ми покажу. А, так гаряче. Їх просто пояснити. Я ж могла згоріти. А я не маю на це часу. Ото вже нахаба. А куди вони ділися? Так, так, так. Я вже втомився бігати за ними. А? Що це з нею коїться? Вона ж не аніматронік. Бу! А-а-а! Терміново слід замкнути всі двері! Вона йде сюди! Вона, напевне, мене вколошкає. Що? Але ж як? Привіт! Смикни за палець. Дивно, проте гайда. Ось ти й попався. Благаю, не роби цього! Дай мені спокій! Я не буду тебе переслідувати! А, вона якась божевільна! Ледве втік. Телевізор? Так чудово! Можна трохи розслабитися. Я на це заслужив! О, Трум-трік! Обожнюю їх! Що ще показують? Нові чохли! Що може бути кращим за це? Це перешкоди? Чи тут немає каналу? Чи є тут хтось? Агоу! Що ти тут робиш? Чи все з тобою гаразд? А, жах! Схоже на страшний сон! А! Арр! Леле! Я йду за тобою. Ні, з мене досить.
Пограємо в схованки. Виклик прийнято. Хі-хі-хі. Вона пішла. Ауч, не в той бік. Тут стає небезпечно. Всі ніби з розуму зійшли. Тут хоч нікого немає. Схоже, я саменький. Аго, Фредді, ми прийшли по тебе. Не може бути. Тепер їх двоє. Тікати нема куди. Я захищатимуся. Звідки він у нього? Не бійся. Уно реверс. Що? Тільки не це. Ау, моя голова. Ага, невдаха. Тепер наша черга повеселитися. О, так. Проте треба повернути малу до життя. Гадаєш, це спрацює? Тром-трік. Може ще? Так, ну ж бо. Гаразд. Втім, щось вочевидь пішло шкереберть. Ну, мо ти вдариш. Все! Ні-ні-ні! Рогата, зачекай. Поглянь туди. Річ у лазерах. Ми миттю все виправимо. То це й усе? Я готова. А як щодо тебе? Готова. Тром-трік! Ох, крихітко, чи з тобою все гаразд? Ми дуже раді, що ти повернулася. Що там з Фредді? Знову він? А чому це ви так дивитесь? Агу, ну ми вирішимо все мирним шляхом. А ще цукерки будуть? Помні, я страшенно скучив за тобою. Чому це? А, відчепись від мене. Годі мене переслідувати. Лови! Що це? А! Віддавай цукерки, агу! Та немає в мене цукерок. Ой! То що, настав твій час? Ага. Тільки не вона, я вже йду, надалі не турбуватиму. Чого ти? Хочеш фокус? Ха, іди до мене. Так лячно! А, дуже гаряче, ай! Тобі нема куди тікати, Фредді. А, геть з дороги! Замкнено? Не може бути! Випустіть мене! Що це таке? Жижа? Тільки цього мені не вистачало! А! Можемо щодо нього більше не хвилюватися. Ви маєте рацію. Я про нього подбаю. Куди вона поділася? Здається, чисто. Треба бути напоготові. Ту-ту! Воу, ти хто така? А ти? Новенька на зміні? Я тебе не пам'ятаю. Втім, ми саме шукаємо нових робітників. Що? О, то ти ж охоронниця? Ось твоя кепка. Прошу, до роботи. Це твоє робоче місце. Не йди з нього до ранку. Отже, можна помалювати. Ну, ми перевіримо камери спостереження. Ось і добре. Кожен на своєму місці. Так, гарно. Агу, припини. Вони ж монстри. Вони не стануть тобі сім'єю. Побачимо. Тож викинь це з голови. Зрозуміла? О, ні, вони вже тут. Слід позакривати всі люки терміново. Ледве встиг. Вони вже набридли. Відчини. А, вони не пройдуть. Аго, що це? Ходімо зі мною. А-а-а, допоможіть хто-небудь. А-а-а, Габі. Він пішов. Тільки не це. Вона йде з нами. Хух. Гаразд, хоч не я. Куди вони її тягнуть? Що вони вже надумали? Аго, може поговоримо? Не можна, щоб вона втекла. Благаю, не треба. Це швидко. Ха, завершуй. А це що таке? Так зворушливо. Дай сюди. Пазл склався. Фредді, ну ми залишимо її. Справді? Ой, здається, Фредді проти. Ха! Ласкаво просимо до сім'ї, крихітко. А я уже думала, що ви зробите зі мною щось жахливе. Ні, ми тебе любитимемо. Ова, то ви не жартуєте? Ти рада? Ова, це ж моя мрія. Слід це відсвяткувати. Це патака вигадлива. Ми зробимо з тебе нового Фредді. Це все, що тобі знадобиться. Готова? Ох, яка це вже ніч. Довго я на каві не протримаюся. Треба перевірити всі камери. Тут начебто чисто. О, очі просто злипаються. О ні, я став схожим на зомбі. Не можна ходити з такими синцями. Начебто нікого. Починаю секретну операцію б'юті-хаки.
Агент Зайчик готовий. Добре, що хоч нікого поруч немає. Спершу слід нанести тональний крем. Чудово! Надалі ти нас не побачиш. Стільки кави, губи геть обвітрилися. Нанесу гігієнічну помаду. Чи може протестувати нову пудру? Хоча і так добре. Невже це заєць Венні? Не очікував його тут побачити. Блиск? О, дякую. Ще щось? Ой, так миленько. Ти не Венні. Ти не завершив. Ой, звісно. Фредді! Тобі це більше не знадобиться. Моя косметичка, тільки не вона. Агу, повернися. Агу, мала, я дещо тобі приніс. Агу, це ж набір Габі. Тепер він твій. Хочеш випробувати? Кортить вже розпочати. Заплющ очі. Впевнена, ти матимеш чудовий вигляд із новим мейком. Додамо лайнер. Видається напрочуд чарівно. Крутезно! Я ще не завершила. Тепер носик. Чудово. Ще кілька деталей і будеш просто викопана я. Потерпи трохи. Отак. Ти лиш поглянь на себе. Оце чудово. Чи вам подобається мій макіяж? Мені навіть дуже. І мені теж крихітко. Перший пункт виконано. Я вам цього не подарую, дурникуваті аніматроніки. Ви не знаєте, з ким маєте справу. Тільки потрап мені на очі, Фредді. Я тебе без голови залишу. Все, я лютую. Ух, треба заспокоїтися. До кінця зміни залишилося зовсім трохи. Нарешті! Геть уніформу, мені хочеться затишку. Ах, що може бути кращим від свіжо завареної кави? А тепер, нумо, пограємось. А, знову він! Ліпше вимкну. О, мені спала на думку одна ідея. Якщо в мене буде цілий арсенал, то Фредді не налякає мене. Шкода, що він не дерево. Недостатньо грізно. Це вже серйозніше. О, так. Я знайшов саме те, що шукав. Ха, благай про пощаду, Фредді. Я вже йду по тебе. Маго, прокинься. Як розбудити Фредді? Він аж надто міцно спить. Мабуть, не чує. Що? Ау, Фредді! А що, як? Оу, відразу нічого не видно. Де це я? Ага, а ось і я. Ти своєї відспівав, Фредді. Що це? Ха, тепер тобі не вдасться втекти від мене. О, а ти наступна. Трум-трік. Куди я потрапила? Друзі, допоможіть вибратися звідси. Тільки ваші вподобайки знімуть цей бар'єр. Ова, вдається. Фух, треба бігти звідси. Аго, вона що, розрядилася? Так невчасно. Ну ж, бо ще постріл. Поставте вподобайку. О. Ти спізнився, друже. Ха-ха. Що ж робити далі? Може, варто знайти капелюх? Цепо, де він? В мене. Можеш узяти. Знімо його з мене. Він завеликий. Напевно, на виріст. Зачекай, я знаю, що вдіяти. Трум-трік! А ти звідки? Де ж його дно? Та тут цілий склад. Гаразд, остання спроба. Я застрягла. Допоможи! Капелюх затягує мене. Воу, це ще що таке? Відпусти мене, боляче! Там щось важеньке? За що мені це все? Дістала. Але як? Відпусти мене! Ауч, кусається! Ледве викараскався.
Треба бути насторожі. Не знаєш, звідки вони з'являться наступного разу. Що робите? Ти чіпала мій капелюх? Тільки не бий! Якось дивно. О, все на місці. Гадаю, тобі капелюх теж не завадить, крихітко. Нам знадобиться фетр. Трум-трік. Ножиці затупилися. Зате зуби гострі. Продовжимо. Далі згортаємо фетр та закріплюємо термопістолетом. Готово! Циліндр майже готовий. Залишилося проклеїти деталі. Трум-трік! То що скажеш, мала? Приміряй! Дякую! Завжди рада допомогти. То як тобі? Чи я вже схожа на Фредді? Капелюх нічогенький. Можна викреслити зі списку. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.